І всім привіт! Ви на каналі Горі Геймер. І саме сьогодні я роблю масштабний розіграш. І в цьому розіграші ви зможете виграти такі призи, як в таких іграх, як Симулятор, Ukraine GTA, Майнкрафт і Roblox. Або ж ви зможете отримати цілих 3 мільйона ігрової валюти на 4-му сервері Ukraine GTA. Те, що треба зробити, це бути підписаним на YouTube канал, підписатися на Telegram та написати коментар. Більше інформації в Telegram каналі.